Доброго ранку, до вашої уваги новини. Без цілодобового забезпечення водою працює єдина пожежна частина у Смілі. Через борги за електроенергію комунальне підприємство «Водгео» ввело графік подачі води. Через неможливість вчасно заправляти пожежні автомобілі водою, час гасіння пожеж збільшився від кількох хвилин до годин. Ситуацію з'ясовувала Ольга Хорошко. Рятувальником Олег Лисенко працює 23 роки. Його робочий день розпочинається о 8 ранку. Це добове чергування, люди несуть круглосуточно чергову добу. І якщо є виклики, вони реагують, виїжджають, ось ви бачите пожежні автомобілі, відділення виїжджають на те чи інші виклики. Труднощі із нерегулярною подачею води водоканалом рятувальники відчули одразу. Безпосередньо гасіння пожежі, воно пов'язане, це в першу чергу гаситься водою, тобто воно може там порошками гаситися, піноутворювачем, але ж вода – це є головний, так сказати, речовина по гасінню пожеж. Тобто зрозуміло, якщо є, як ви кажете, колапс, то вже гасіння пожежі може ускладнюватися. А це пожежний автомобіль, який вміщає близько 2,5 тонн води. Такої кількості рідини вистачає на 5 хвилин гасіння пожежі. Якщо вона стається із 6 до 23 години, рятувальники мають змогу повторно дібрати воду. Якщо пожежа стається у нічний час, необхідно більше 50 хвилин, аби Смілянський водоканал запустив систему та відновив подачу води. То вони відключали частково по місту, то вони відключали по півміста. В зв'язку із труднощами по КП «Водгео» вони не можуть заплатити РЕСові кошти. Вони економлять на місто, відключають, перебої роблять, то зовсім відключають воду, то відключають ночі, щоб в системі трохи, ну, система залишається без води, але економлять вони на коштах, що не підтримують тиск в мережі і по місту. Диспетчер 12-ї пожежної частини Косенко. За добу працівники 12-ї частини виїжджають на виклик від 3 до 5 разів. Зразу треба забезпечувати або підвоз води, або встановлювати на магістральну лінію і встановлювати на пожежний гідрант, щоб була безперебойна подача води, вогнегасичних речовин в очах пожежі. Керівництво Смілянської 12-ї пожежно-рятувальної частини написали лист директору Смілянського комунального підприємства «Водгео». Диспетчера водоканалу постійно держать зв'язок із диспетчером пожежних частей. Якщо потрібно вночі пожар включається, ми включаємо насосні станції. Але ж, як самі розумієте, насосна станція може підняти тиск в течені там, 20-30 хвилин, створити такий уровень. Але ж машини в них заправлені постійно. І вода за ці 18 годин ціна машини можна заправити. Да, я розумію, що ночі бувають такі періоди. Але диспетчера їхні з нашими зв'язуються в течені получаса, вода подається і з тиском, який їм потрібен. Після тієї відповіді, яку нам надасть водоканал по водопостачанню, по місту, по забезпеченню водопостачанням, ми будемо звертатися до мера, щоб вирішити цю проблему, щоб ночі, не днем, ні ночі не відключали воду, тому що це, ну, дуже для міста воно серйозне, не тільки можуть і квартири горіти, але ми і будемо затрудняти рятувати людське життя. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов, новини. Кожного вівторка у жовтні черкасців безкоштовно навчатимуть веденню підприємницької діяльності. У Черкасах стартує цикл інформаційно-мотиваційних тренінгів для підприємців та тих черкасців, які лише збираються започаткувати власну справу. Навчальний курс проводитимуть за сприяння Департаменту економіки та розвитку Черкаської міськради та Агенції підтримки підприємництва та інвестицій. Як обрати життєздатну бізнес-ідею, створити бізнес-план, зібрати команду для втілення задуманого і правильно розпорядитися своїм капіталом. Своїми історіями успіху із слухачами поділяться черкаські підприємці. Перший тренінг відбудеться 2 жовтня о 16 годині. Його тема – як розпочати власний бізнес та мінімізувати податки в умовах змін до Податкового кодексу. А сьогодні о 14:00 на Соборній площі обласного центру відбудеться всеукраїнська акція «Усиновлення – любов назавжди». Захід розпочнеться одночасно в усіх областях України, триватиме впродовж години. Ця акція приурочена Дню усиновлення, який відзначають 30 вересня. У ній візьмуть участь діти, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки та батьки-вихователі. І поки що це всі новини. Більше інформації про події цього дня дивіться вже о 13:30. До зустрічі!